Привіт! Ми підготували для вас топ-5 новин тижня у слов'янську за 60 секунд. Поїхали! Слов'янський відзначив День Незалежності України. У парку Шовковичному відбувся щорічний фестиваль ДНК, вулицями міста пройшовся слов'янський парад вишиванок, а ввечері на площі відбулась дискотека 80-х-90-х. У селі Богородичне з нелюдських умов вилучили 8-річного хлопчика. Будинок сім'ї знаходився у хащах без води і світла. Мати зловживала алкоголем і не доглядала за сином. У Слов'янську презентували програму розвитку велоінфраструктури 2020. Вона спрямована на створення розробки концепції, яка буде враховуватись під час будівництва та ремонту доріг. Також у рамках проєкту у Слов'янську планують встановити 5 нових велопарковок. Двом слов'янцям присвоїли звання «Почесний громадянин міста». Ними стали Георгій Пишняк, заслужений майстер спорту України, чемпіон світу та Європи з самбо та дзюдо серед ветеранів, та Ігор Олександров, журналіст, генеральний директор і засновник телерадіокомпанії «РТК Тор», якого вбили за його діяльність у 2001 році. Фільм «Слов'янськ. Початок війни» здобув перемогу у номінації «Документальний фільм професійного телерейтингу, знято в Україні». Стрічка розповідає про найважливіші епізоди битви за Слов'янськ. Подивитись її можна за посиланням. Не пропускайте найважливіших та найцікавіших новин. Залишайтеся з нами. До зустрічі!